Відсьогодні розпочався перший етап відновлення будинку на проспекті 151. Нині на місці працюють проєктувальники. Нагадаємо, цей будинок було пошкоджено внаслідок російських обстрілів торік 6 жовтня. На відновлення цього будинку міська рада спрямувала 25 мільйонів гривень. Ще 50 мільйонів виділила компанія «Метінвест». Адже замовником будівництва цієї п'ятиповерхівки у 50-х роках минулого століття був завод «Запоріжсталь», який входить до складу компанії. Відновити його нині хочуть у три етапи. Їх планують реалізувати за 2 роки, розповів операційний директор «Метінвесту» Олександр Мироненко. Проєктувальники, які працюють на місці поза камерою, розповіли Суспільному, що нині готують проєкт та сьогодні взяли зразок будівельної плитки з цього будинку, аби її замовити. На цьому будинку плитка, якою він облицьований, ця плитка робилася в Донецьку і возилася звідти. Там була глина, з якої робилася ця. Це керамічна плитка. Зробити її зараз, ну, мабуть, неможливо і дуже важко. Будинок реконструювати набагато складніше, ніж збудувати новий. Це і по часу довше, і по грошах дуже дорожче. Окрім цього будинку, у Запоріжжі планують відновити ще 3 пошкоджені внаслідок обстрілів за кошти з міського бюджету. Це багатоповерхівки на вулиці Застафонській, 10, Кияшка, 22 та Сталеварів, 16. Останню пошкодила російська ракета торік 6 жовтня. Там зруйновано 3-й під'їзд, в інших – вибиті вікна. На відновлення 4-поверхівки міська влада спрямувала 27 мільйонів 800 тисяч гривень. Дякую, рішення прийнято. Житель будинку на Сталеварів, 16, Юрій Тарасов, мешкає в першому під'їзді. Каже, внаслідок обстрілу в нього пошкодило вікна. Втім, замінювати їх власним коштом не збирається. Принаймні, в сміту вони закладують заміну вікна цілком. Були з архітектурного бюро, питали, які є питання, там, кого що зламалося, там тріснуло, лопнуло, вибило. По всім під'їздам, по всім квартирам ходили. І все. Євдокія Крудько з чоловіком мешкають в пошкодженому будинку на Застафонській, 10. Сюди переїхали з села Полтавка Пологівського району. Жінка каже, тікали з чоловіком від постійних обстрілів, але велика війна назогнала і тут. Торік, 9 жовтня, ворожа ракета влучила поруч, в сусідній будинок. Від вибухової хвилі в ньому вибило вікна та зруйнувало балкони. Також пошкодило й бокову стіну. На капітальний ремонт Застафонської, 10, з міського бюджету виділено 25 мільйонів гривень. Але роботи з відновлення ще не розпочалися, каже жінка. Вікна у квартирі довелося встановлювати власним коштом. У нас плем'янник воює, нас пустив у квартиру. Гроші прислав, поставили. А тут ще забиті вікна. А нам плем'янник вікна поставили, двері. Всього у Запоріжжі частково зруйновані внаслідок ворожих обстрілів 11 багатоповерхівок. 4 відновлюватимуть за кошти міського бюджету. Інші 7 передадуть до Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Відновлення конструктивних елементів, тобто це будівництво тих частин, які взагалі зруйновані і відсутні, тобто це стіни, стеля, перекриття. Другий етап – це стеля, покриття, кровля, це вже відновлення цих квартир всередині. Третій етап – це, відповідно до законодавства, термомодернізація. І четвертий вже черга – це облаштування навколо будинку. Містяни, житло яких зруйноване або непридатне для життя, можуть отримати щомісячно допомогу у розмірі 10 тисяч гривень, а також отримати грошову компенсацію на ремонт в рамках програми «Є-відновлення», сказав секретар міськради Анатолій Куртєв. Олена Лисенко, Карина Галунова, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков, Євген Андросов. Суспільне новини. Запоріжжя.